Не пропустіть 15 лютого об 11:00 у фоє міського будинку культури. Пориньте у світ мистецтва. Черкаська мисткиня Тетяна Сосуліна, член Національної спілки художників України, викладачка Черкаської дитячої художньої школи імені Данила Нарбута, авторка багатьох персональних виставок та постійна учасниця спільних виставкових проєктів, проведе авторську екскурсію. Виставка її робіт, яка має назву «Образи», це 34 роботи у різних стилях, які включають 12 портретів наших сучасників. Приходьте насолодитися, поринути в історію Черкащини та відчути вишуканість її творчості.